Зміни в оподаткуванні відбуваються постійно, але найбільше їх накопичується на початок року. І 2021 не виняток. Так, наприклад, закон номер 466 регламентує вдосконалення адміністрування податків та усунення неузгодженостей у податковому законодавстві. Його прийняли ще 23 травня минулого року, проте деякі його норми, що вносять зміни, набрали чинності з 1 січня 2021 року. Саме про них сьогодні ми й поговоримо з Ольгою Дмитренко, начальницею Соборного відділу податків і зборів з юридичних осіб та проведення камеральних перевірок ГУ ДПС у Дніпропетровській області. Пані Ольго, доброго дня. Доброго дня. Дякую, що завітали на відкритий. І розпочну з першого питання. Які ж головні зміни чекають на платників податків у 2021 році? Доброго дня. Я спробую висвітлити лише найважливіше з моєго, на мій погляд, зміни, які набрали чинності з 1 січня 2021 року. Те, що я так вважаю приємно і на користь платнику податків, це змінилися терміни сплати податкових зобов'язань. Тепер, якщо вони припадають на вихідний або святковий день, то термін сплати переноситься на наступний робочий банківський день. Також, згідно внесених змін, якщо ви або платники податків все ж не сплатили установлений термін свої зобов'язання, у вас наявний податковий борг та податкова вам надіслала податкову вимогу про сплату боргу, то заходи стягнення податкова може провадити вже через 30 днів після надіслання податкової вимоги. Раніше цей термін складав 60 днів. При цьому гарною новиною для платників є те, що при визначенні поняття умисності кодекс визначає і пом'якшуючи обставини, які контролюючий орган також повинен дослідити. І у разі, якщо він бачить їх наявність, то розмір штрафних санкцій вже автоматично для платника зменшується на 50%. Згідно постанови Верховної Ради про створення ліквідацію районів, як ми знаємо, органи казначейства відкривають нові рахунки до сплати до місцевих і державних бюджетів. Що це означає для платників, зокрема, нашої Дніпропетровської області? Я хочу зауважити щодо платників, які зареєстровані на території Дніпровської міської територіальної громади. Вони в цьому році сплачують всі податки, збори і єдиний соціальний внесок на єдині рахунки, відкриті у місті Дніпро. І потім вже сплачені кошти розподіляються податковою службою по тим районам, де наявні відкриті картки у платника податків. Платник може обрати сплату податків взагалі на єдиний рахунок. Він також запроваджений з цього року. Тепер щодо тих платників податків, які обрали спрощену систему оподаткування. Що змінилося в їх обов'язках нарахування та сплати земельного податку? Ще з минулого року набрала чинність норма законодавства, яка тепер не звільняє платників єдиного податку від сплати земельного податку, якщо вони надають в оренду свої земельні ділянки або приміщення, які знаходяться на таких земельних ділянках. Раніше вони могли користатися такою пільгою, незалежно від того, чи надають вони щось в оренду, чи не надають, якщо це було їх видом господарської діяльності. Тепер за все, що надається в оренду, потрібно сплачувати земельний податок. Відомо, що фізичні особи-підприємці першої групи будуть звільнені від податків за грудень 2020 року та січень-травень 2021. От в зв'язку з чим це нововведення, чи як це назвати правильно? Це зміни до законодавства, які пов'язані з карантинними заходами, які проводяться у нас в країні. І це дійсно є. І сплачувати єдиний податок платники єдиного податку першої групи за вищезазначені періоди вони не будуть. Вони не повинні згідно законодавства. Ну що ж, пані Ольго, дякую вам за розмову. Дякую, що завітали на відкритий. І вам дякую. Я нагадаю, що сьогодні в нашій студії була Ольга Дмитренко, начальниця Соборного відділу податків і зборів з юридичних осіб та проведення камеральних перевірок ГУ ДПС у Дніпропетровській області. Говорили про зміни в податковому законодавстві, які вже почали діяти з початку 2021 року.